Доброго дня. Мене звати Ірина. Я багатодітна мати і сама виховую трьох діточок. Сина Нікіту, якому 14 років, донечку Альону, якій 4 рочки, та малесеньку донечку Мірославочку. Їй всього 2 місяці. Ми звертаємося до вас за допомогою. Після початку війни наше життя кардинально змінилося. На роботі, де я працювала бібліотекарем, мене відправили до відпустки, а потім зовсім відправили в безоплатну, до самого декрету. Почалися обстріли території поряд, було чутно вибухи, стало дуже-дуже страшно, і нам довелося виїхати в нікуди. Просто їхали і питали прихистку, навмання. На той час я була вагітна на 6-му місяці. І ми навіть не знали, куди нам подітися з двома дітками. Все страшно, не знати, куди їхати. Нас прихистила 70-річна бабуся, якій ми дуже-дуже вдячні. Вона зовсім чужа нам людина, але вона нас прихистила. І після народження третьої донечки їй стало з нами дуже важко. І ми змушені шукати окреме житло. Це дуже страшно залишитися ніде і не мати житла. Коштів бракує на все, і на продукти, і на засоби гігієни, і на памперси, вже не кажучи про те, щоб винаймати окреме житло. Необхідно купити теплі речі діткам, бо вже холодно. Ми благаємо вас допомогти нам, і ми будемо дуже-дуже вдячні любій допомозі. Сподіваємося, що цей жах якнайшвидше скінчиться, і ми зможемо повернутися домой. Мир вам і всім мирного неба. Дякуємо.